У лежала часть ламп. Ось тут лежало п'ять ламп денного освітлення в упаковці. Тут лежали розбиті лампи, а також кілька цілих. Тут теж без упаковки. Ми їх зібрали і склали у велику коробку Філос. Теж, мабуть, з лампами була. Документи лежав пакет, ось прямо тут зав'язаний. Лампи та документацію з військової прокуратури житель Тернівки Руслан Гримов, який живе неподалік, вперше побачив у п'ятницю, 5 жовтня. Наступного дня повернувся на це місце із сусідом і зробив фото. У мене була надія, що. У мене було сподівання, що будуть якісь чеки. Знаєте, як зазвичай викидають власники? І звісно, був пакет поліетиленовий. Зверху були папери. Ну, шапка була, знизу було підписано від кого військова прокуратура південного регіону і прізвище. Зміст одного пакету про пальне, інший кримінальне провадження. Потім були довідки медичні. Я так розумію, з військової частини. Мабуть, солдатів був журнал. Я так розумію, обліку цих довідок, тому що в ньому лежали ці довідки. Руслан Гримов у суботу надіслав фото до сайту «Преступності Нєт сьогодні. Журналісти їх оприлюднили. Коли наша знімальна група потрапила до місця, де знайшли документи, їх там не було. Поруч залишки вогнища серед золи і спалені лампи. У документах зізвали ще вказані військові частини А-02-24 та 1080. Десантно-штурмова та ремполк полк відповідно. Керівництво підрозділів свою участь у цій справі не коментують. Поза камерою кажуть, що папери датовані 2012-2014 роками. Назвали що потрапили не з цих частин. Миколаївський прокурор військової прокуратури Вадим Аракелян за поясненнями радить звертатись до Одеської прес служби відомства. Будь-якої втрати службової документації немає будь-якої проблематики. Немає. Це чернетки минулих років. За більш детальною інформацією можете звертатися до прокуратури Южного регіону. прес -служби. Ми склали інформаційний запит до прокуратури Південного регіону. Подробиці повідомимо, що й на надійде відповідь. Марія Савицька, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.